До питання в судовому засіданні інспектори не змогли чітко пояснити суду передбачену законом підставу для зупинки транспортного засобу відносно правопорушника. При цьому один із допитаних інспекторів суду пояснив, що з водієм не спілкувався, запах алкоголю від нього не чув, будь-яких інших ознак не виявляв. Про ознаки алкогольного сп'яніння від водія дізнався зі слів колеги. Однак при цьому він чув, що чоловік заперечував, що вживав спиртні напої. Інший інспектор в судовому засіданні підтвердив, що водій дійсно заперечував, що вживав спиртні напої, про що сам сказав особисто в протоколі про адміністративне правопорушення. Однак працівники поліції при цьому не забезпечили його доставку в медичний заклад, що в такому випадку передбачено чинним законодавством. Крім того, в судовому засіданні було допитано лікаря Хмельницької обласної психіатричної лікарні, який підтвердив, що проводив огляд водія, який комісійно звернувся в лікарню, і показ алкотестера при цьому це дорівнює нулю, тобто водій був абсолютно тверезим.